Велосотка «Білоцерківський стандарт» – щорічна подія у сфері міського велоспорту, яка щоразу привертає увагу все більшої кількості осіб. Вже вчетверте організатори проводять даний захід, і ніколи менше сотні велосипедистів на нього не реєструвалися. Ситуація у нас традиційна. Приблизно 10 чоловіків змагаються за абсолютну першість і намагаються виграти нашу тарілку «Найшвидший козак». Приблизно десь з десяток дівчат так само будуть змагатися за абсолютну першість і будуть вигравати нашу тарілку «Найшвидша козачка». Всього нас буде десь приблизно 120-130 чоловік, ми очікуємо. Традиційно підтримує велосотку «Білоцерківський стандарт» і народний депутат України Микола Бабенко. Щороку він бере участь у перегонах і закликає білоцерківців приєднуватись, адже велосипед – чудовий інструмент, аби тримати себе у гарному фізичному стані та бути здоровим. Хочу сказати, що вже багато років приймаю в ній участь. І не тільки приймаю участь, а ще й безпосередньо допомагаю в організації цього заходу. Особисто для мене це є спосіб показати білоцерківцям необхідність ведення здорового способу життя, здорового способу дозвілля. Я закликаю всіх мешканців Білої церкви пересідати на байки, брати з собою дітей, вже наступного року долучатися до нас, до цього заїзду. У великій родині велосипедистів на старті і молоді, старше покоління. Аби об'єднатися у пориві подолати 100 кілометрів білоцерківських доріг, тут зібралися люди різних професій та поглядів. Однак об'єднує їх велика любов до велосипеду. По-перше, це все-таки підтримка велоспорту. Треба показати масовість, що ми є, що ми на дорозі, також рівноправні учасники дорожнього руху, і про себе треба заявляти. На першому підстопі спортсменів традиційно зустрічають напоями та смаколиками. Все це для велосипедистів четвертий рік поспіль організовує одна і та ж сім'я із села Черкас. Це традиція вже для нас, для всіх, для моїх дітей. Ми дуже це все любимо. Чоловік займається давно в спортивному туризмі. Вже більше 20 років. Тому ми активно приймаємо участь. Готуємо, я готую мохіто. Як правило, спортсмени долають відстань велосотки за 2-3 години. Все залежить від рівня фізичної підготовки та тренованості велосипедиста. Сьогодні першими фінішувала група професіоналів на чолі із Богданом Бакуринським. Із часом трохи більше 2 годин. Спортсмен каже, міг би прийти до фінішу швидше, однак вирішив почекати своїх колег. Ми, по-перше, всі з однієї команди, і я уїхав відривне, десь там за 65 кілометрів до фініша. Тобто 15 ми проїхали, і уїхав відрив, і отак поїхав, що вже поїхав. Під'їхала тоді моя технічка десь за 25-20 кілометрів до фінішу. Мені сказали почекати хлопців, бо їдуть двоє наших позаду. До речі, Богдан перемагає на білоцерківському стандарті вже вчетверте. Тобто він ще жодного разу саме на цій велосотці не прийшов другим. Каже, і наступного року буде боротися за перше місце. Так, буду, бо це вже принцип. Безпрограшну серію хочеться продовжити. Дмитро Ніжевський, В'ячеслав Кліпач. Новини. Телеканал «Крокус».